Пане Степанов, ще одне запитання. Давайте проговоримо про локдаун. Ну, середа – це вже завтра. Але що знаєте ви вже сьогодні про карантин, який розпочнеться за версією членів Кабінету міністрів з 2 січня? Що будуть закривати, що працюватиме і як це буде діяти? Ну, ми завтра вже фіналізуємо весь цей документ, і завтра ми вже на уряді, зараз вже відбуваються останні наші консультації з моїми колегами, бо ви знаєте, що по порядку Міністерство охорони здоров'я розробляє, відправляє його іншим колегам, і вони вже візують або вносять відповідні зміни до цього документу. Тому я хотів би вже побачити фіналізований документ, і потім ми вже відразу всім розкажемо, що як на що ви стоїть зараз не можу точно сказати. Що зараз можу точно сказати, що ми що буде працювати в нас транспорт. Ми не будемо зачиняти транспорт, ні міський транспорт, ні авіасполучення, ні, тобто все, що стосується транспорту, воно не буде зачинено при такому жорсткому карантині.